провели стоячи на колінах. У Хмельницькому попрощалися з двома загиблими військовослужбовцями. Хмельниччина є однією із областей лідерів з вирощування цукрових буряків в Україні. Скільки заводів залучили цьогоріч для виробництва цукру? Завдовжки 30 метрів та заввишки 4. Що зображено і хто працював над створенням першого муралу у Віньківцях? До повномасштабного вторгнення 27-річний Юрій Возний працював в одному з магазинів кави. Був автолюбителем, розповідає його друг дитинства Олександр. Машини любив дуже, да. Постійно міняв їх. Ще один друг Мирослав говорить, захищати країну Юрій Возний хотів давно, ще під час антитерористичної операції. Та вже під час повномасштабного вторгнення пішов воювати добровольцем в десантно-штурмові війська. Він каже, а хто має захищати країну? От він пішов. Мотивувався тим, що треба йти захищати, бо як не він, то кому. Юрій Возний загинув 5 вересня. В нього залишились батьки та дружина. Другий загиблий захисник Руслан Жижук в мирному житті мав талант художника та робив ремонти в приміщеннях, каже його родич Михайло. Ремонти квартир, оце з його розказів і тут уваження до скільки він чесно. За його словами, чоловік отримав повістку на вулиці і так потрапив на фронт в цьому році. Помер через отримані навідні поранення. Він у Житомирі в госпіталі, три ранення, що не видержав, стік з крові. Коли ще в травні цього року отримав повістку, вирішив обрати для себе десантно-штурмові війська, говорить друг його батька Леонід. Він рахував, що найбільше, що він може зробити, це штурмові, це він не увілював. Не шукав легкої якоїсь посади, він в армії не служив, що в нього не дуже здоров'я було. Руслан Жижук загинув 27 жовтня під Авдіївкою. В нього залишились батько та сестра. Обох військовослужбовців поховали на Алеї Слави в обласному центрі. Діана Колесник, Олександр Горішевський, Іван Мовчан. Суспільне новини, Хмельницький. 1247 заяв надійшло від жителів Славутської громади, які хочуть отримати компенсацію за пошкоджене майно внаслідок російського удару. Заяви подавали в Центри надання адміністративних послуг. Про це Суспільному розповів телефоном міський голова Славути Василь Сидор. Люди звернулися через Єдію, відповідно є механізм компенсації, виконання робіт. Це в основному, коли великі пошкодження, коли пластикові вікна, двері пошкоджені, то відповідно там передбачається реєстрація, виїжджають працівники поліції, комісії, робиться обстеження, визначається вартість, відкриває людина рахунок, перераховуються кошти, і людина має можливість вже виконати ці роботи самостійно. За словами Василя Сидора, на сьогодні закрили плівкою вікна у місцях загального користування, зараз у них вставляють шибки. У багатоквартирних будинках засклили вікна у 90% квартир. По об'єктах соціальної сфери, це 28 об'єктів, лікарня, школи і садочки. Наразі також там дуже великі пошкодження, оцінка склала десь біля 11 мільйонів. Наразі працюємо щодо можливості залучити фонди. Ми своїми силами, зараз у нас вже десь біля мільйон виділено коштів, ми плануємо ще мільйон коштів виділимо, теж на сесії. Нагадаємо, вночі 25 жовтня Росія вчергове атакувала Хмельниччину шахедами. Працювала протиповітряна оборона, уламки збитих дронів впали на об'єкт критичної інфраструктури у місті Славута Шепетівського району. Забрудненість, як ви бачите, буряк чистий, десь в межах 10%, буряк весь живий, який росте ще. Він ще навіть не спинив свій ріст, але все рівно листопад місяць, то я знаю, завтра може сніг, морози, тому хочеться зібрати. Половину врожаю цукрових буряків зібрали в державному підприємстві «Дослідне господарство Пасічна». Про це розповідає його директор Віталій Таєнчук. Непогана врожайність, також цей рік більше 50 тонн з гектара. Незалежно від того, що і мало випадало осадків, але буряк вдався, нормальний, гарний буряк цей рік. Мільйон тонн цукрових буряків зібрали на Хмельниччині. Їх продовжують копати. Про це розповіла начальниця відділу обласного управління розвитку агропромислового комплексу Ванда Сердюк. За її словами, Хмельниччина є однією із областей лідерів з вирощування цієї культури в Україні.
В поточному році цукрові буряки посіяні на площі понад 30 тисяч гектарів. Це десь на 10 тисяч гектарів більше, ніж було в минулому році. На даний момент десь половину площ вже зібрано. Середня урожайність становить 530 центнерів з гектара. Це на рівні минулого року. Комбайнер Олександр Матусевич збирає буряки за допомогою техніки. Перед тим, як сипати їх у бункер, культура проходить очищення. 7 операцій проходить. Очистка збиває гечку, викопується, через турбіни прочищається на загрузний транспортер у бункер. Віталій Таянчук говорить, готують нове поле на наступний рік для висаджування цукрових буряків. Для цього землю піддобрюють органічними добривами із власної ферми. Так виходить економніше. Площу на наступний рік збільшать. Підприємство співпрацює із цукровим заводом. Весь врожай забирає його техніка. Ми віддаємо буряк і за це отримуємо цукор і жовт, який потрібний для тваринництва. Плюс до цієї схеми працює схема фінансування цукрового заводу, він наперед дає насіння, плюс дає засоби захисту. Співпраця господарств, які вирощують буряки, із цукровими заводами впливає на площу посіву цієї культури, каже Ванда Сердюк. В цьому році законодавством дозволено експорт цукру. Тому наші заводи зацікавлені в збільшенні його виробництва. Найбільші площі цукрових буряків – це в Хмельницькому районі та в Шепетівському районі. Саме там, де розташовані найбільші переробники цукрової сировини. За словами Ванди Сердюк, на Хмельниччині зараз працює 5 цукрових заводів. На сьогодні вони виробили вже 100 тисяч тонн цукру. Вікторія Мельник, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина. Хмельничанин Степан вперше їде автобусним маршрутом номер 3. Я бачив його по інтернеті, по-моєму, що тройка буде ходити через Дубово, через центр. Дуже зручний, хороший маршрут. Це що хорошо, що зробили. Він дивиться через весь город, він вже в Раково йде. Якщо він буде ходити і відповідно графіка, то, звісно, буде зручно. А якщо буде так, случай від случаю, то тоді просто він себе не зарекомендує цей маршрут. Відколи цей маршрут розпочався, то я на другий день і ним користуюся, і дуже він зручний. Я їжу від обласної до Нагайдара. Мені дуже вигідний цей маршрут і дуже добре. І на кладовище можу заїхати, якщо мені треба. Попередні підсумки роботи зміненого автобусного маршруту номер 3 Озерне кладовище Ракове підбиватимуть наприкінці листопада, каже заступник Хмельницького міського голови Микола Ваврищук. За його словами, за зміненим маршрутом він курсує 17 жовтня. Ми внесли зміни безпосередньо в маршрут номер 3, який продовжує свій рух від обласної лікарні по вулиці Пілоцькій до кладовища. І відповідно, ми, можна сказати, об'єднали маршрут 32 і 3. Нині на маршруті працюють 4 нових автобуси. Інтервал руху до 40 хвилин, розповідає заступник директора комунального підприємства «Електротранс» Володимир Богачук. На протязі 3 місяців, я думаю, що маршрут буде накатаний, зроблені певні коригування. Ми очікуємо також ще звернень і побажань громадян, в яку сторону нам рухатись, тобто і по часу, і по інтервалах. Половина пасажирів в автобусі – пільговики, каже водій маршруту номер 3 Юрій Скоблянський. За його словами, у першій половині дня чимало пасажирів їде до кладовища. Я сьогодні зранку їхав, то мені жіночка таких, я за рік стільки вдячності не почув за те, що вона сказала, це дякувати тій людині, яка придумала цей маршрут. Жіночка говорить, я біля поліклініки виходжу, я поки до кладбища доходжу, то я 16-20 разів сідаю і єлі сюди дочовгую. А це я така вдячна. На кінцевих зупинках розклеєні графіки відправлень автобусів, розповідає Володимир Богачук. Також їх можна дізнатись на сайті розклад.in.ua, а реальне місце розташування переглянути у застосунку до Зорсіті. Маршрут протяжністю Озерна Ракове 17 кілометрів 550 метрів, а в зворотньому напрямку трошечки коротше – 16 кілометрів. На сьогоднішній день невеликий пасажиропотік, скажімо так, десь 100
50 чоловік на одному автобусі, так в середньому проїжджають. Щоб був рентабельний, треба перевозити десь, ну хоча б десь пасажирів 400. За словами Миколи Ваврищука, вони налаштовані, аби маршрут номер 3 працював. Можливо, лише внесуть корективи у графіки руху. Змінити, можливо, графіки під потреби людей, пасажирів, якщо такі побажання будуть. На сьогоднішній день є одне, якщо є будуще, ми обов'язково їх врахуємо. Запровадження нових маршрутів чи зміни діючих, каже Микола Ваврищук, найближчим часом не планують. Наталя Сідова, Віктор Кривий, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький. Автори першого віньківцях муралу ставлять свої автографи під 120-метровою роботою на стіні гаража Центру соціального обслуговування. Мурал малювали діти різного віку з різних навчальних закладів селища. Восьмирічна Настя Матковська каже. Я хотіла малювати яскраві квіти, щоб коли люди їхали чи йшли, щоб вони надихалися яскравістю цим і були завжди радісні. За словами 11-річної Міри Стецюк, ця стіна перша, що бачать люди, коли в'їжджають в селище. Вона була сіра. Ми коли малювали, нам всі зупинялися. Ми навіть не знали людей, вони нам махали, показували клас, пібікали. Настя Кулакова каже, щодня приходила сюди після уроків. Каже, малювали акриловими фарбами, які не вигорають. Яскравими, різними, та вони надихають, щоб скоріше закінчилась війна. На стінописі щасливі діти і звірі, дорослі, яким голуб несе оливкову гілку, сповіщаючи про мир, а всіх разом потяг везе до перемоги. Міра розповідає, малювала небо, повітряну кулю, тварин, риб і квіти яскравими фарбами, щоб усім було веселіше. Я хочу, щоб люди бачили і вони розуміли, що життя – це саме найголовніше, щоб завжди було щастя. І мир в Україні панував. Із дітьми працювали дві художниці з Києва – Катерина та Дарія. Я насамперед дуже ціную не просто мистецькі проекти, а соціально-мистецькі, там, де є соціальна складова. І тут вона дуже яскрава. Смисл у тому, щоб діти відчули свою причетність до чогось великого і здружилися між собою, навіть якщо до цього вони не спілкувалися. Це наша найголовніша місія тут. Директорка Центру соціальних послуг Марія Кубрицька каже, художниці з дітьми втілили її давню мрію – перетворити сіру стіну гаража на арт-стріт-об'єкт. Дуже я хвилювалася, тому що це була мрія моя написати цього мурала тут, іменно на цій стіні. А дітки, які раді. Дітки щодня бігли прямо з усмішкою на обличчі і малювали. Проєкт підтримує та фінансує Організація Об'єднаних Націй, а реалізовує благодійний фонд «Рокада», розповідає його регіональна координаторка в області Тетяна Сич. На запитання, скільки коштувало створити стінопис завдовжки 30 метрів та заввишки 4, відповідає. Це благодійний проєкт, так, ми не говоримо зараз про гроші, про фінанси, тому що головне, що цей проєкт є реалізований, головне, що в дітей сяяли очі. За її словами, створення муралу за гроші міжнародної організації хотіли не тільки у Віньківцях. 12 громад області подали свої заявки на участь, одну вибирали на конкурсній основі. Ми враховували і площу, і розмір, і висоту, і стан стіни для того, щоб цей мурал можна було реалізувати. Визначили, що саме Віньковецька громада найбільше за критеріями підходить для реалізації цього проекту. Художниця Катерина каже, розмалювали стіну за дитячими ескізами за тиждень, що дуже швидко, бо працювали всі на підйомі. Використали десь 60 літрів акрилових фарб. А що вибір впав саме на Віньківці, вважає справедливим. В цьому місті ще нема муралів. Да? Там десь вибрати там Київ чи, наприклад, Львів, там багато муралів. Це ну, ще плюс один. Да? А хотілося вибрати таке місце, де діти не мають так можливості прийняти участь в якісь такі цікаві акції. Тетяна Сич каже, проєкт поширюється лише на дві області України. Хмельницьку і Тернопільську. І Віньківці – єдиний населений пункт, де його реалізували. Світлана Поробок, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельниччина.